депутати не змогли знайти спільної мови і провести сесійне засідання. І без відповідних рішень залишилися нагальні питання, пов'язані із перерозподілом коштів у міському бюджеті. Тож міський голова терміново скликав позачергове засідання виконавчого комітету. В порядку денному було три питання. Перші два стосувались програм підтримки комунальних підприємств. Із міського бюджету відповідно до цих програм медіа-центру на 2020 рік виділили 50 тисяч гривень, а КП «Сміла Комунтеплоенерго» – 1 мільйон 34 тисячі гривень. Але це поворотна фінансова допомога. До цих проєктів рішень у членів виконкому не було запитань, тож підтримали одноголосно. А вже до розгляду питання внесення змін у міський бюджет поставились більш прискіпливо. Відповідно до пропозицій та рекомендацій постійної комісії депутатської з питань місцевого бюджету пропонується внести перерозподіл коштів в межах головного розпоряднику та в межах річних призначень. Член виконкому Віктор Овчаренко був категорично проти прописаного у рішенні пункту щодо зняття коштів із ремонту вулиці Чорновола. Ці фінанси пропонували витратити для виділення КП «Сміла Теплокомуненерго» допомоги на погашення боргу перед НАК «Нафтогазом» та ще низку потреб. По управлінні житлово-комунального господарства пропонується збільшити бюджетні призначення на проведення поточного ремонту та утримання зливових каналізацій в сумі 65 538 гривень 51 копійка за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені на коригування проєктно-кошторисної документації, проведення експертизи та капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Чорновола. Пропонується збільшити бюджетні призначення по управлінню житлово-комунального господарства по програмі з утримання поточного ремонту об'єктів благоустрою на придбання бітуму по комунальнику в сумі 40 тисяч гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень, які теж були передбачені по вулиці Чорновола. Я не буду голосувати, щоб зняли кошти з вулиці В'ячеслава Чорновола. Не може бути, щоб вулиця Героїв України була в такому стані. Я не знаю, там в кого які по цьому поводу є баталії і думки, але я завжди хотів, щоб вона дійсно була зроблена, щоб там і була достойна табличка, і все. Ну, в такому стані, як вона зараз знаходиться, вона не може бути знаходитися. Тому я буду утримуватися. Яка там сума? Чотири передбачено, знімаємо 1 279 400. Частину стільки знімається, воно не туди повернеться. Ну вона яка сума знімається загалом? 1 279 400. 4 мільйони, да, передбачено бюджет. А, не вся сума? Ні, що там ще багато, їх може остатися. Представляєте, 3 мільйони стається на коротку вулицю. Заради проведення експертизи та виготовлення проєктно-кошторисної документації та, власне, самого ремонту вулиці Мічуріна і Федорова теж доведеться пожертвувати декількома дитячими майданчиками та майданчиками для роздільного збору сміття. А кошти спорудження міні-футбольних полів перекинули на ремонти покрівель декількох навчальних закладів. Заради зарплати медичним працівникам Сміли було запропоновано пожертвувати дороговартісним обладнанням. Пропонується збільшити бюджетні призначення головному розпоряднику коштів відділу охорони здоров'я для виплати заробітної плати, а саме на амбулаторну поліклінічну допомогу населення, це поліклініки, в сумі 1 мільйон 850 тисяч 600 гривень для оплати праці працівників комунальних некомерційних підприємств «Смілянська міська поліклініка» та «Смілянська міська поліклініка імені Тараса Шевченка», а також стоматологічна допомога населенню в сумі 352 тисячі 700 гривень, які теж необхідні для оплати праці працівникам комунального некомерційного підприємства «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» за рахунок зменшення призначень, які були передбачені відділу охорони здоров'я, а саме по багатопрофільній стаціонарній медичній допомогі. Це кошти були передбачені на придбання комунальному некомерційному підприємстві «Смілянська міська лікарня» лапароскопічної стійки хірургічної в сумі 1 мільйон 600 тисяч гривень, а також за рахунок зменшення призначень, які були передбачені на ремонт, заміна санвузлів по міській лікарні в сумі 150 тисяч гривень, а також за рахунок зменшення послуг, які були передбачені на оплату послуг з теплопостачання в сумі 226 тисяч 650 гривень. І оплата електричної енергії в сумі 226 тисяч 650 гривень. Від такого обладнання, як лапароскоп, відмовитись не можна, категорично зазначив Павло Кондратенко. Ще із того лапароскопу. Так. Наскільки мені відомо, там договори укладені по цій лапароскопічній стійці.
І тоді наш бюджет вже порядку 4 мільйонів компенсацій. Там просто співфінансування висобосновано. І оце лапароскопічна стойка, у яку всі чекали, ну, я проти, що це мали гроші поміняти. Там співфінансування з обласного, це наші кошти міського бюджету. Там співфінансування нема з цього бюджету. Це неправда, ще раз. Ну, на сьогоднішній день у нас буде... Ми кошти віднайдемо, не переживай. І там нема співфінансування, це брехня. Давайте проголосуємо тоді покупку. Хто що підтримує, я, наприклад. А медикам гроші треба виплатити. Давайте я розумію, ні, я за. Давайте в цьому проголосуємо, якщо люди питають до дітей. Ну, діло в тому, що виконавчий комітет приймає рішення тільки в межах розпорядника коштів. Ми ж не можемо зараз зняти з медикаментів, з харчування, із інсуліна, або з захищених статей. Та незважаючи на заперечення, члени виконкому все ж одноголосно підтримали бюджетні питання в цілому. Проте всі ці рішення, проголосовані на виконкоми, підлягають ще затвердженню сесією міської ради.